Канал звука, но сейчас будет нас слышать. Так я микрофон включил здесь. Может, он уже завелся, да, нормально. Может, сейчас он кепчерит. Сейчас тогда сорсы. Может, с одной будем кепчерить? С какой камеры у него шло аудио? Кто уже? Давай его подадим хотя бы.
Люди з кришталевою репутацією, але наскільки демократичними є ці демократичні сили, які йдуть в парламент? Наскільки прозоро вони ведуть виборчу кампанію, аналізував рух чесно і наборзило, будь ласка, розкажіть. Доброго ранку всім. Я дуже рада вас сьогодні тут бачити. Це вже традиційна наша відверта розмова напередодні виборів. Я дуже рада, що сьогодні ми бачимо тут тих, хто буде представляти наші інтереси наступного парламенту. Це честь мати відверту розмову з вами, сподіваюсь почути і відверті відповіді. Що ми проаналізували? Говорячи про реформи, нам не вдалося з цьому скликанням змінити виборчі правила про себе. Адже ми спитали елементарну річ. Ваші автобіографії кандидатів, ваші вибори. І ось які результати ми маємо. Вероніка, можна, будь ласка, повернути на першу інфографіку, яку ви всі маєте в своїх руках? Отже, час єднатися. Хто об'єднався в блоці Петра Порошенка, відомо з автобіографії та майже всі декларації кандидатів оприлюднено на сайті цієї політичної сили. Батьківщина, з ким збирається перемагати? Так само, досить значна частина тих, хто має шанси пройти до парламенту, відомо інформацію про їх ставки на сайті цієї політичної сили. Яке оновлення, обіцяє нам громадянська позиція, можна зрозуміти зі 100% відкритих автобіографій всіх кандидатів та всі декларації цієї політичної сили. Так само нам відома інформація про джерела фінансування і фінансовий звіт за попередній рік цієї політичної сили. Об'єднання «Самопоміч» взяла і зробила. Власне, ця політична сила оприлюднила так само всю інформацію для виборців або наступного парламенту робити зміни в цій країні. Водночас, сила людей сильна своєю прозорістю, ми можемо це засвідчити, адже всю цю інформацію на вимогу чесно, цей крок на зустріч разом з іншими 11 партіями, а загалом 12, зробила ця нова політична сила, народжена під час Майдану. Ці зібрання відкрито на вимогу громадськості, щоб ми могли вивчати своїх наступних представників в парламенті, хто буде змінювати нашу країну. Але водночас невиправданням, на нашу думку, є, знаєте, зайнятість у виборчій кампанії, яка чомусь не дозволила протягом майже 2 місяців розкрити цю інформацію про кандидатів. На жаль, нам дуже мало відомо про сильну команду для складних часів Народного фронту, так само, як і радикальну команду радикальної партії Олега Ляшка. Вкрай мало інформації відомо. Решта даних, які ви бачите тут з маленькими незначними відсотками, це значить, що відомо хоч щось, окрім інформації про їх лідера, були у владі. Є ще час змінитися. Є шанс до виборів розкрити повністю інформацію, продемонструвати свої гарні наміри. Але для того, щоб це не було лише апелюванням до доброї політичної волі, ми закликаємо в наступному парламенті ухвалити зміни до виборчого законодавства. Ми закликаємо ухвалити зміни щодо прозорості політичного фінансування. Щоб ми не вибирали, хто з вас більш прозорий, а щоб це було зобов'язання закону, які всі мають витримувати. Адже Революція Гідності вимагала не лише зміни імен, а вимагала зміни системи. І друга річ, яку ми дослідили, це страшна річ. Страшна не в тому, що 300 чинних депутатів знову йдуть до парламенту, а страшно те, що 134 тих, хто голосував за закони диктатури 16 січня, включно з тими, хто пізніше написав спростування щодо своїх голосів, знову йдуть до парламенту. І ми бачимо, що 42 йдуть за партійними списками, а 92 – самовисуванці. Разом з тими, хто підтримав партії в округах, ми бачимо таку страшну мапу загроз для нашої України. Це висуванці тих, хто голосував за диктатуру. І тут завдання нас, як громадянського середовища, донести до кожного закуточка, де немає інтернету, інформацію, що то було за дійство, і хто її ухвалював, і в який спосіб. А завдання вас, шановні політики, в наступному парламенті ніколи в житті більше не допустити того, що ми мали в січні цього року. Це ваша відповідальність. Пам'ятайте, що ми за вами спостерігаємо, ми будемо підтримувати всі ваші добрі починання, а за такі ж страшні і ризиковані ми будемо вас піддавати люстрації. Дякую! Що це за люстрація від руху чесної РПР, як вона відбуватиметься?
Але все-таки, насправді і РПР, і Рух Чесно співпрацювали із чинним парламентом сьомого скликання. Спільними зусиллями вдалося провести 17 законів із безлічі. Насправді, ніхто навіть не знає точної цифри, скільки їх було. І Тарас Шевченко, засновник Інституту медіаправа. Доброго дня, шановні колеги. Щиро дякую всім, хто відгукнувся на запрошення, прийшов на сьогоднішній форум і політикам, і експертам, і журналістам, представникам міжнародних організацій. Україна зараз знаходиться у вкрай важливій точці розвитку. Це той час, коли від усіх, коли очікування від усіх політиків – це негайне проведення реформ. В Україні є два фронти – фронт на сході і фронт реформ. Необхідні змін, я думаю, зрозуміла всім і кожному, і тому це та відповідальність, яку спільно несуть і політики, і громадськість, і всі-всі-всі. Громадськість, яка об'єдналася реанімаційний пакет реформ, готова конструктивно співпрацювати, допомагати проводити реформи. Ми готові виступати партнерами, але слід так само розуміти, що ми будемо не лише партнерами, але ми будемо контролювати і слідкувати за тим, як партії, які прийдуть до парламенту, будуть виконувати взяті на себе зобов'язання. Як від Руху Чесно, так і від реанімаційного пакету реформ. Порядок денний, з якого починався реанімаційний пакет реформ, бачите перед собою, включав лише низку базових, первинних законопроєктів. РПР починався з того, що потрібно було негайно апелювати до ухвалення законів, які вже готові, які знаходяться на розгляді, і за які треба лише натиснути кнопку. Єдине, що особисто це зробити. Далі. За час нашої роботи з тих законопроєктів, які лобіював РПР, ухвалені 17, це надзвичайно важливі речі. І щойно ухвалені закон про прокуратуру, про антикорупційне бюро, цілий пакет антикорупційних законопроєктів. Це і питання змін до Кримінального кодексу, це питання люстрації. Не буду повторювати, оскільки в цілому, я думаю, що ви знаєте, які зміни, що було ухвалено, і РПР про це активно повідомляв в різні способи. Далі. Наша ініціатива спільно напрацювала дорожню карту реформ. Кожна група представила свій план дій в конкретному напрямку. Напрямку конституційних дій, децентралізації, медіа, податків, економіки. Це серйозний документ, з яким ми прийшли до партій перед виборами, до того, як організувати цей форум, продемонстрували наш план і закликали до спільної роботи. Власне, сьогоднішній форум є продовженням того політичного діалогу, який РПР розпочав з політичними партіями. І цей діалог має закінчитися якимось рішенням? Рішенням про підтримку того пакету, тих ініціатив, які були розроблені. Крім великої дорожньої карти, ми поставили чіткі пріоритети, первинні пріоритети, про які говорив Вадим у своїй презентації на початку цього форуму. Тобто ми маємо і великий план дій, і ми маємо конкретні пріоритети. Дорожня карта реформ передбачає 88 вже підготовлених законопроєктів і ще 15, які будуть готові до кінця наступного місяця. Власне, ще раз повторюсь, що наші очікування від сьогоднішньої зустрічі, від сьогоднішнього форуму – проговорити план реформ, проговорити те, що партії готові брати на себе, ті зобов'язання, і вийти на підписання чітких меморандумів і взяття політичними партіями зобов'язань публічно перед громадськістю за ту роботу, яку вони будуть робити в парламенті. Ми вважаємо, що необхідно ці декларації фіксувати до виборів, а після виборів, звичайно ж, контролювати їх виконання. Дуже дякую. Зараз у нас ми працюємо без перерв. Зараз ми переходимо до змістовної частини. Перш ніж ми її розпочнемо, вживаю на цих виборах представників всіх політичних сил. Реформа. Тарас сказав, що ми зараз перебуваємо в дуже важливій точці розвитку нашої країни.
Але справа в тім, що в країні війна, в країні насправді безробіття, економічна криза, а реформи – це абсолютно не білі пухнасті речі. І це надзвичайно непопулярні кроки, які вимагають від політиків певної сміливості. Але унікальність моменту полягає в тому, що чи не вперше за останні роки і президент, і парламент, і, будемо сподіватися, кабінет міністрів, адміністрація президента мають приблизно однаково тривалий часовий відрізок для того, щоб між собою співпрацювати, і продуктом цієї от синергії мають бути реформи. Отже, до слова запрошуються лідери перегонів. Юлія Тимошенко, голова політичної партії «Батьківщина», будь ласка, виходьте всі сюди на сцену. Світлана Заліщук, керівник передвиборного штабу політичної партії «Блоку Петра Порошенка». Не знаю, чому керівник штабу, але представник і член списку точно. Анатолій Криценко, голова політичної партії «Громадянська позиція». Доброго дня. Леонід Ємець, де ви є? Представник політичної партії «Народний фронт». Доброго дня. Оксана Сироїд, лідер виборчого списку політичної партії «Самопоміч». Вітаємо. Юрій Сиротюк, представник «Свободи». Щойно бачила десь з них. Пане Юрію, якщо ви є, проходьте, будь ласка. Свобода, так. Олексій Гончарук, лідер виборчого списку політичної партії «Сила людей». Вітаємо. І Ігор Попов, представник політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. Незвично бачити вас в цій ролі, вітаємо вас. Незвично бачити вас в цій ролі. Одразу зауважу, щоб не було жодних питань до того, як гостей представляли, скажу, що ми їх формували, цей список, за алфавітним порядком. Алфавітним не за прізвищами, а за назвами політичних сил. Батьківщина задоволена, тому що з тим ми розпочинаємо. Перш ніж ми почнемо виступи, я нагадую про наш таймінг. 3 хвилини на виступ. Стежте, будь ласка, за секундоміром. Це ваша персональна політична відповідальність. І хотілося б нагадати, що сьогодні такий надзвичайно важливий символічний день. Є 9 годин до шоу Шустера. Ось. І на шоу Шустера можна виплеснути передвиборний популізм, якісь загальні речі, а тут все-таки зосередитися і сказати про дуже конкретні кроки. Пріоритетні реформи і склад уряду, який буде реалізовувати ці реформи. Будь ласка, давайте розпочнемо з партії «Батьківщина». Юлія Володимирівна, запрошую вас. Ну, перш за все, вибачте за голос, тому що мій тоді впливає трохи. Насправді, я хочу привітати всіх реформаторів, які в цьому залі. Хочу привітати команду послів і, в першу чергу, посла Європейського США і нової партії, яка представляє Європейський парламент. Вони зараз тут також знаходяться. Я пам'ятаю, як я перший раз прийшла на зустріч з реанімаційним пакетом реформ в невеличку кімнатку, десь на останньому поверсі там. І зовсім це виглядало так дуже скромно. Сьогодні це великий зал, велика кількість гостей. І я бажаю вашій команді дуже ефективних успіхів. Але зупинитися хотіла би на 3 речах. Перше і головне – це те, що в усіх ваших промовах ви говорили, що при уряді є група реформаторів, при Верховній Раді є група реформаторів, при адміністрації президента група реформаторів. Я хотіла би, щоб ми більше не використовували приставку «при», а дуже важливо, щоб новий уряд був сформований не на традиційних політичних квотах і не на політичних напівкорупційних зв'язках, а щоб це був реально уряд реформаторів. І я хотіла би сказати, що сьогодні наша команда веде конкурс на відбір молодих, сильних, ефективних, інтелектуальних урядовців. І ми ще до кінця виборчої кампанії представимо не просто концепцію про те, який буде уряд, а ми представимо майбутніх урядовців, яких наша команда буде рекомендувати
до всіх рівнів влади в уряді, виконавчій владі, і в тому числі в парламентських комітетах і секретаріатах. Друге, я би не рахувала ефективність нашої спільної роботи лише кількістю прийнятих законів. Я вважаю, що єдиним критерієм ефективності реформ, які ми разом будемо робити, може бути лише одне – це те, що відчує суспільство зміни. Можна наплодити безліч макулатури, сотні тисяч законів прийняті за 23 роки, але вони привели до того важкого стану, в якому живе країна. І тому лише те, що відчують люди, як зміни позитивні, ефективні, коли почнуть працювати інституції і почне по-іншому жити країна. І третє, останнє, що я хотіла би сказати, вклавшися в таймінг, що ми маємо меморандум, який запропонували нам підписати як партії. І я просто в присутності всієї цієї великої команди за останні 3 секунди його підписую. А ми насправді всі разом будемо підписувати цей меморандум прямо тут на сцені. Ну я, як завжди, з випередженням часу, я дала меморандум, тому що я поділяю ті реформи, які ви запропонували. Я безмежно ціную вашу роботу і велика честь бути зараз серед вас, з вами, тому що ви той унікальний золотий фонд України, який народжений Майданом. І саме головне, щоб це прекрасне дитя демократії було підтримано всіми партіями, в тому числі партіями, які мають традиції і вік. І ми перше заявляємо про те, що ми ваші партнери, і ми будемо чесно і віддано працювати в спільній команді. Дякуємо. Правильно ми розуміємо, дякую, що ви... так, як працювали в цьому скликанні. Дуже що, дякую що за увагу. Ви цілком підтримуєте той, ту дорожню карту на місяць роботи, на перший місяць роботи нового парламенту, який запропонував реанімаційний пакет реформ? Безумовно, підтримую, але хочу, щоб ми зайнялися не тільки прийняттям законів, а серйозною роботою по імплементації. Якщо закони будуть прийняті, ну так як частина Конституції, як інші закони не будуть працювати, це буде дуже поганий результат. Нам потрібно добитися втілення в життя тих реформ, які дійсно потрібні Україні. Посада, ще... точніше, ім'я тієї людини, яка очолить процес, прем'єр, це хто? Ну, насправді, некоректно, на мій погляд, і зовсім не демократично зараз в цьому залі призначати прем'єра. Я думаю, що ми мусимо пережити вибори, отримати оцінку людей для кожної політичної команди. І тільки люди можуть сьогодні дати путівку в життя тій чи іншій партії, яка може формувати уряд. Я би не хотіла, щоб ми, знаєте, користалися тими технологіями, які, можливо, добре спрацьовували, як кажуть, в старі часи. А зараз нам потрібно все ж таки базуватися на прозорих речах і на демократичних процедурах. Можу ще сказати вам і звернутися до руху чесно. Я прошу вас, іде підкуп такого масштабу, якого, ну, можливо, Юлія, ніколи не бачили. Я прошу, включіться в контроль і зверніться до силових структур, щоб цю корупцію негайно припинити. Дякую. Її замовчують, і вона стає основою формування наступного парламенту. Дякую, дякую за увагу. Дякую. Слава Кліщук, представник Блоку Петра Порошенка. Наступно, я хотіла б, щоб все-таки ми говорили більш предметно. Тобто, якщо ми говоримо про реформи, то... Які конкретно реформи першочерговими вважає ваша політична сила? Кого ви бачите на посаді прем'єра? Насправді це не стара політична традиція, а дуже правильні речі, які в більшості західних країн практикуються. Будь ласка. Доброго дня, шановне товариство. Надзвичайно рада і відчуваю за честь бути тут. Я сьогодні на цей форум їхала в тролейбусі, перед мною сиділи студенти, очевидно, Могилянки. Я почула таку цікаву розмову, один з них сказав, я все ж таки не розумію, чому журналісти пішли в політику, до біса їм це здалося. І інший відповів, ти знаєш, я думаю, це такий флешмоб громадянського суспільства «Occupy the Parliament». Я хотіла сказати про 5 речей, які мають стати результатом цього «Occupy the Parliament». Серйозні речі. Отже, перше, в нас є шанс на оновлення парламенту. Цей шанс має родитися в оновлення політики.
Є така політична приказка, що Україна ніколи не втрачала шанс втратити шанс. Я думаю, що це той шанс, який ми не маємо втратити, тому що ми дуже дорого за це заплатимо. Друга річ. Я думаю, що абсолютно історичне місце цього парламенту – це є реформи. І я скажу, що терміновість і час, який спливає, він є надзвичайно важливою мірою, яка визначає, чи зможемо ми перевести протистояння на вулиці. Це є великий ризик і є завдання, яке стоїть перед сьогоднішнім парламентом. Річ третя. Громадянське суспільство справді дуже часто не завдяки політичній волі, а всупереч політичній волі ставало партнером політиків. На сьогодні ми бачимо, що громадянські організації, громадянське суспільство впритул наблизилося до політикуму. Але так само політикум має наблизитися до суспільства. І це наше з вами завдання – перевести політику на інші рейки. Загалом, наше завдання перед наступним парламентом є зміна парадигми взаємовідносин між суспільством і владою. І основа цього має бути переведення вертикальної структури наших стосунків влади і суспільства в горизонтальні. Коли ми будемо повноцінними партнерами, коли ми будемо найманими менеджерами, які будуть виконувати запит суспільства на зміни. Ще одну річ хочу сказати. Я як активний представник громадянського суспільства, як член громадських організацій, як попередній засновник і руху «Чесно», і реанімаційного пакету реформ, маю сказати, що є колосальний інтелектуальний ресурс, колосальна експертиза ззовні від владних кабінетів, від парламенту, від кабінету міністрів, від адміністрації президента. Наше завдання – цей ресурс зробити внутрішнім ресурсом. Саме це забезпечить швидку реалізацію тих реформ, ту дорожню карту, яка сьогодні була представлена швидко в парламенті. І наостанок хочу сказати. За ці 23 роки наша політика перетягнулася спочатку, на початку незалежності, в червоні піджаки, потім в брильянтові запонки, потім у вишиванки. Сьогодні наше завдання – вдягнути сірі костюми, білі комірці і вдягнутися. Основна річ, яка має бути нашим одягом – це відповідальність. Це ключова міра роботи наступного парламенту. На завершення. Ми підтримуємо карту реформ, безумовно. Я, як один з людей, яка була долучена до вироблення, матиму честь підписати цю карту реформ. Щодо майбутнього прем'єр-міністра і складу Кабінету міністрів, я думаю, що це безумовно відповідальність коаліції, яка буде сформована в парламенту до виборів. Про це, напевно, говорити дуже складно. Чекайте, у вашої політичної сили є бачення? Сьогодні ведуться переговори, з мого боку буде, напевно, не дуже відповідально розкривати це бачення, тому що, повторюся, це відповідальність тієї коаліції, яка буде сформована у парламенті. Дякую. Дякую, Світлана, дякую за дотримання часових рамок, до речі, теж. Будь ласка, до слова запрошую Анатолія Гриценка, лідера громадянської опозиції. Діліться мікрофоном. Доброго ранку. Бізнес-фест. Справа. Я уповноважений громадянською позицією поставити підпис під меморандум. Я тільки що це зробив і передам організаторам. Вивчили уважно. Давайте зразу. Вивчили уважно. Особисто прочитав до букви. Значить, реформи заявлені вірні. Мета заявлена вірна. Дуже вірно вказано в тексті меморандуму, що механізми треба обговорити. Я про це окремо скажу. Що деякі треба посилити. Ми беремо зобов'язання всі діяти відповідно цьому меморандуму. Тим більше, що з самого початку організації, самореалізації руху реформ, там були представники громадянської позиції, активісти, які працюють зараз, і на це абсолютно природно. Я вважаю, що механізми треба вдосконалити і подумати, от в якому плані. Звучала цифра, треба 226 для того, щоб пройшли реформи. Не вистачить. Або в парламенті буде 300 за реформи, або цей парламент більше ніж рік не пропрацює. От запам'ятайте це. Тому що доведеться долати вето президента. Це вже видно. Можна назвати децентралізацію реформу, а закласти проєкт абсолютної централізації, як це було зроблено з адміністрації президента. Можна бажати досягнення прийняття закону про прокуратуру, а в ньому дві норми змінили і відвиколощуються, шановні. Диявол в деталях. Доведеться навчитися читати до букви закони, працювати до другого читання з порівняльними таблицями з тисячу поправок і виловлювати там бажання тих,
хто не хоче проводити реформи. Класний закон про очищення влади. Але президента звідти викреслили, правда? І це було умовою, бо інакше він не пройде, а значить треба 300 голосів. Це ясно всім? От ми відстоюємо позицію, тут і нема. Зняти недоторканність з усіх. Депутат, суддя, президент. Ясна річ, що президент буде проти. Треба 300 голосів. Ось чому це важливо. Жодної недоторканної людини не повинно бути в країні. Є речі, які треба ще продумати. Нам не дуже подобається 5 поліцій, запропонованих тут. Не більше фінансово. Наша позиція жорсткіша. Ліквідувати податкову міліцію чи поліцію зараз. Вона абсолютно не потрібна. Мордує бізнес. Не треба цього боятися. Тут пропонується вдосконалити податок на додану вартість. У нас є інша думка. Скасувати її як клас, в принципі. Він себе повністю дискредитував і стримує розвиток економіки. Тому є ще попереду обговорення, щоб не було ілюзій, за місяць це не буде. Кожного дня нову реформу генерувати, ну вже 60 голосили, це буде біда. Треба продумати ключові, і саме ключові тут показані, і їх реалізувати. Тоді це дасть нам спільний результат. І оцінювати в результаті, а не в кількості прийнятих законів. Оте, що дійде до людини, до підприємця, до громадянина, до його прав і свобод, ото буде реформа. Дякую. Дякую, Олександр, а все-таки бачення вашої політичної сили про першочергові реформи? Один, два, три. Я скажу одну і буде ясно. От давайте спробуємо. Тут всі з дуже високим рівнем IQ зібралися. Подумаємо. Назвемо один фактор, єдиний, який найбільше впливає на всі сфери нашого життя. На успіх приватного бізнесу, на місцевий бюджет, на рівень зарплати міліціонера, вчителя, солдата, будь-кого. Так я вам скажу, це не успіхи нашої економіки, це не успіхи нашої боротьби з корупцією, це одне єдине. Ціна на російський газ, який назвуть Кремлі, найбільше впливає на всі питання внутрішньої і, на жаль, зовнішньої політики. Без цього немає центрального бюджету, немає місцевих бюджетів, немає бізнес-планів. Без цього потім немає НАТО в програмі президента, потім відмова від скасування позаблокового статусу, знову-таки президентської команди. Давайте будемо відвертими. Тому наша позиція ключова. 5 років, а якщо подотужиться, то 3 роки максимум, і забути про російський газ взагалі. Повна енергетична незалежність України. З опорою на власні ресурси, з поетапним фіксованим зменшенням частки газу в структурі енергетичного балансу, з виходом на максимум цього сектору на рівні власного виробництва. Крапка. Нам Бог дав стільки ресурсів, що ми можемо ще експортувати їх. А посада прем'єра? Посада прем'єрів? Ну, давайте так. Наша європейська практика. Переможець формує коаліцію. З пам'ятником важко воювати. Я ще видно, що переможцем буде перший номер списку Віталій Кличко і його пропонувати на прем'єр-міністра. Так розумію. Ми розглянемо цю кандидатуру і, скоріш за все, запропонуємо іншу. Дякую. Зафіксуємо Віталій Кличко, пропозиція громадянської позиції на посаду. Ні, я сказав, ми запропонуємо, очевидно, іншу кандидатуру. Бо інакше буде будувати всю країну в землі. Дякую. Леонід Ємець. Часом, вибачте, будь ласка, я без жодних елементів, просто я маю зараз іти, один з наших кандидатів депутатів попав в аварію, треба йому допомогти, дуже серйозна річ. Я підписав все, що треба, я просто можу піти. Спасибі. Дякую. Леонід Ємець, будь ласка, Народний фронт, ваше бачення. Доброго дня, я одразу спробую продовжити тезу з приводу того, що цей парламент має пропрацювати один рік. І я особисто цю позицію повністю підтримую. Один рік чому? Тому що Конституція передбачає, що не може бути парламент обраний достроково, розпущений в термін коротший, ніж один рік. Але чому він має це зробити? Тому що не була виконана одна із принципових вимог суспільства, і це, як я маю на увазі, відкриті виборчі списки. Тобто той виборчий закон, на якому ми сьогодні йдемо на вибори в новий парламент, він не те, що недосконалий, він абсолютно відкритий до фальсифікацій, які сьогодні так процвітають на особливо мажоритарних округах. Сам мажоритарник знає, про що говорю, фальсифікації будуть, вони готуються. Ми попереджаємо про це правоохоронні органи, будемо усілякими методами запобігати їм. Але ну, ми живемо в реальному житті, розуміємо, що де не їде, але ці фальсифікації все рівно призведуть до цього парламенту людей, які
вже показали, що вони ніколи на український народ працювати не будуть. Чому так трапилось? Тому що цей парламент недосконалий, він абсолютно корупційно присягнутий корупцією. І тут величезна подяка громадянському суспільству і пакету реанімаційних реформ, які це суспільство особлює. Унікальне явище. Я думаю, вперше, коли громадянське суспільство не лише присутнє в роботі парламенту, але і є суб'єктом. Тобто частиною тих законів, які ми вже прийняли, ви бачили, надзвичайно важливі. Давайте згадаємо хоча б закон про Генеральну прокуратуру. Друзі, 23 роки Україна чекала цього закону, тому що цей закон європейський, тому що він нарешті виводить прокуратуру з органу карального в орган контрольний за законодавчими принципами розвитку держави. Також принципові закон про очищення влади, так званий про люстрацію. Я вважаю, взагалі, після декларації це один із базових законів, який дозволить нам нарешті не просто декларувати, що ми йдемо до європейських стандартів і європейського суспільства, а насправді запустити цей процес. Бо ви ж розумієте, та традиція корупції, яка існує в нашому суспільстві, її ж просто так, просто бажанням або одним законом не викорінити. Ми прибрали тих корупціонерів, які стільки років вже проросли коренями повністю всі частини нашої держави і державного управління. Тепер інше питання, чи не прийдуть на їх місце інші корупціонери. І ми запустили інший процес, це закон про антикорупційне бюро. І теж дякуючи громадянському суспільству. Ніколи ці закони в цьому парламенті не були прийняті, якби суспільство так чітко не сформулювало свою вимогу. І впевнений, що відкриті виборчі списки – це є чи не один із тих, про які так голосно говорили, які ця рада не спромоглася прийняти. Тому що тут сидять депутати, які чітко пов'язують стару корупційну систему виборів з своєю майбутньою присутністю в парламенті. Я вірю і сподіваюся, мається на увазі парламент. Той, який вже закінчує свою діяльність. Я дуже сподіваюся на те, що наступний парламент, який прийде з молодими новими обличчями, він знову не погрязне в цій особистій структурі бажань залишитися. Тому ми маємо прийняти ті необхідні законопроекти, які ми окреслили. Ми маємо обов'язково, як пріоритет, прийняти закон про відкриті виборчі списки. Я знаю, що політичним партіям і керівництво... Вибачте, у вас просто закінчується. Що, будь ласка, ви... Ця ідея не зовсім подобається, але суспільство її вимагає і потребує. І ми маємо на цьому наполягати. Одразу по пріоритетам, які ми бачимо. Ми підтримуємо, як Народний фронт підтримує абсолютно всю дорожню карту реформ. Ми свій підпис під меморандумом ставимо. Серед пріоритетів ми бачимо судову реформу, бо вона є ключова для громадянського суспільства, антикорупційну, правоохоронну і конституційну. Дякую. Боже, а посада прем'єра? Ви думаєте, тут у нас буде інтрига. Народний фронт, я особисто і ті люди, з якими я проводжу кожен день зустрічі в себе на окрузі, абсолютно впевнені, що в тій ситуації, яка є сьогодні, Арсеній Петрович Яценюк показав, що він задан і може. Тому я думаю, що ми із суспільства вимагаємо і підтримуємо Арсенія Петровича як керівника уряду України, тому що він уже довів, що в такій складній ситуації він здатен втримати цю ситуацію і забезпечити рух України до європейських стандартів. А чи здатен він відкрити автобіографії та декларації своїх кандидатів? Питання, я побачив цей графік, те, що ми отримали. Я вам скажу так, одразу я його не надали. Відповідь абсолютно технічна. Перша, там 30-40 людей, які є прохідними за нашим списком, вони, частина, це є діючі народні депутати, частина працівників уряду, їх декларації абсолютно відкриті. Комбати і всі інші, це є чисто технічна проблема. Сьогодні-завтра ці всі декларації надамо. Друзі, повірте, люди, які комбати, від них не так просто отримати декларацію. Півтора місяці прийшли, за два дні ви вирішите. До речі, ваші комбати скажуть, що вони надали вам декларації, готові їх оприлюднити. А насправді всі нам пояснюються технічними причинами. Отже, Оксана Сироїн, будь ласка, «Самопоміч». Я пам'ятаю, як довго ми, як експерти реанімаційного пакету реформ, шукали формулу
успіху судової системи. І я пам'ятаю цю формулу – усунути політичний вплив президента і Верховної Ради від призначення та суддів та формування інших органів. Сьогодні я цю формулу почула від Вадима Міського, і це було таке, знаєте, дивне відчуття. Бути свідком, просто бути свідком, а фактично підписуватися під тим, що ти, власне, створював. Тому мені дуже легко говорити зараз, тому що я була співтворцем дуже багатьох речей, які є, власне, у цій дорожній карті реформ. І РПР, і Самопоміч – це дві, фактично, два рухи, два об'єднання, два середовища, які дали мені дорогу в політику і які переконали мене бути в політиці. І стосовно пріоритетів, знову ж таки, легко мені дуже зараз казати, тому що я вважаю, що первинною реформою в цьому парламенті це мають бути реформи, ті, які нам потрібні як повітря, тих, яких ми можемо не відчувати, але які нам надзвичайно потрібні. Це реформа судової системи, реформа публічної адміністрації, виборча і, безумовно, конституційна. Я хочу трішечки наголосити, що судова реформа це передовсім законопроект про судоустрій і статус суддів. Це нова редакція цього закону, яка вже сьогодні ухвалена в уряді. І сподіваюся, цей законопроект досягне парламенту, і ми будемо його активно підтримувати. Але окрім цього, це є вдосконалення прийнятого закону про прокуратуру, оскільки він далеко не такий, яким би ми хотіли його побачити. Наступне – це реформа публічної адміністрації. Тут я зразу відповім на запитання стосовно уряду і прем'єр-міністра. Справа в тому, що наше об'єднання буде готове взагалі вести будь-яку мову про участь у уряді лише після того, коли будуть принципово змінені правила гри. Тобто, коли ми отримаємо нову редакцію закону про кабінет міністрів, про міністерства і центральні органи виконавчої влади, закон про держслужбу. Тому що тільки тоді ми зможемо перетворити Кабмін, який сьогодні фактично є демонстрацією колективної безвідповідальності, на середовище із повноваженнями, чітко визначеними кожного міністра, і тоді ми будемо зрозуміти, що ці люди повинні робити в уряді, і зможемо пропонувати своїх членів до цього уряду. Стосовно реформи виборчої системи, безумовно, це є один з пріоритетів, особливо вибори, законопроект про вибори до місцевих рад, які ми переконані, необхідно приймати разом із новою редакцією закону про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації, а також із змінами до бюджетного кодексу та податкового кодексу. Інакше, якщо ми цього не поміняємо, то ми будемо набирати людей під існуючі правила гри, а тоді, знову ж таки, ми отримаємо спотворений склад місцевих рад. І нарешті конституційна реформа. Я переконана, що ми повинні відновити довіру до Конституції. Нам треба пройти прозорий конституційний процес для того, щоб ми знову, щоб все українське суспільство повірило в те, що Конституція для нас є цінністю. Дякую вам дуже за увагу. Дякую, пані Оксано, за дотримання і таймінгу, і дуже чітке бачення. Юрій Сиротюк, будь ласка, запрошую вас, представник політичної партії «Свобода». Доброго дня, товариство. Мені, напевно, що найлегше говорити, бо є слова, є справи. Як співголова групи реформ в минулому парламенті, які доживають свої дні, я забезпечив, що наша фракція 100% проголосувала 100% справи за всі закони, які приймав РПР. І нема сумніву, що це буде і в наступному парламенті. Ми не лише підпишемо цю стратегію, а 100% проголосуємо. І ніхто зі свободи в цей відповідний момент не вийде з залу, не піде в кафе, не захворіє і не буде на маті. І це не слова, а це те, що було в минулому парламенті. Бо справи, знаєте, слова без діл, вони мертві. Товариство, ми всі пережили Революцію Гідності. Зараз, на моє переконання, ми переживаємо не тільки зовнішню агресію, а переживаємо контрреволюцію негідників. Спробу залишити систему, спробу, щоб система мімікрувала. Сьогодні ми говоримо про певну нормотворчість, про потрібні законопроекти. Ми всіх їх напишемо і підпишемо. Але правильно виписана норма – це від 40 до 60% запорукі успіху. Бо реформа без політичної волі, без певної політичної культури, без тиску суспільства в Україні не працює.
Ми пам'ятаємо, як хороший реформатор Вовкат Портно реформував судову систему правильно, за зірцями нібито європейськими, і до чого це привело. Тому потрібен активний тиск суспільства, потрібно зрештою продовження революції гідності. А революція гідності – це не тільки було вигнати Януковича і все поламати і спалити. Це провести всеосяжні, доколінні, рішучі системи. Це демонтувати кланову олігархічну систему. Бо поки в Україні буде система олігархату, поки олігархи, які є монопольні власники медіа, будуть формувати, зомбувати населення, до того часу, поки буде не справедливий перерозподіл національного багатства, поки олігархи не платитимуть податки, а весь тягар лягатиме на середній клас, нормальної європейської країни просто не буде. Тому наше завдання сьогодні продовжити ці рішучі докорінні зміни. І їх є дуже багато, дійсно. Президент сказав 60, ми сказали 12. Нас чекає дійсно дуже кропітка робота. І тут дуже важливо те, що Анатолій Степанович говорив. Ми повинні зрозуміти, для того, щоб реформи відбувалися, потрібна дійсно більшість. Потрібно, щоб ми обрали пріоритети, які нас об'єднують. Так, як ми боролися з Януковичем. Ми казали, що ми різні, але нас об'єднує боротьба проти Януковича. І зараз ми різні, але нас має об'єднувати боротьба за дві війни. За війни з Росією на Сході і за війну, за реформу всередині країни. І тут потрібно прибирати свої політичні амбіції, потрібно шукати єдність і потрібно проводити ці реформи. Бо будь-яка з програних цих воєн, вона приведе до того, що ця країна просто її може не бути. І тут я би хотів би сказати таку річ. Я особисто, і ми Свобода, ми хочемо, щоб Україна була внутрукраїнською за змістом і європейською за формою. Я думаю, що це природне наше, що ми будемо і в вишиванках, і з ноутбуками. Тому що Європа – це континент національних держав. Ми переживаємо своє 19 століття, століття відновлення національної державності. Тому треба оцей український зміст теж дуже важливий. Щодо ключових реформ, то очевидно проведення люстрації. Люстрація – це не реформа. Як генерального приклад. Люстрація – це одна з ключових реформ, Таня. Це генеральне прибирання в нашій країні, бо без люстрації не буде боротьби з корупцією. Жодна східноєвропейська країна не вступила в Європейський Союз без люстрації. Ми не можемо обійти це. Далі, очевидно, це демонтаж корупційно-олігархічної системи. Всі законопроекти по боротьбі з приватними монополіями, з перереєстрацією капіталу з офшорів в Україні, вони будуть провалені і не поставлені на голосування. Мій законопроект, я є співавтором закону про пропорційні відкриті списки регіональні, але він навіть не був поставлений на голосування, тому що олігархату вигідно або мажоритарка, або закриті виборчі списки. І цей законопроект, на жаль, був провалений. Ми вважаємо, що ключове завдання є реформа для формування середнього класу, спрощена система оподаткування, реєстрації, перерозподіл податкової системи, щоб великий бізнес платив великі податки, який зараз взагалі ніяких не платить, а малий бізнес поки що платив малі податки, щоб він розвиватися. Як член Комітету з питань національної безпеки і оборони переконаний, що потрібна реформа військової сфери. Втратимо державу, буде уряд в екзилі і павлінську. Щодо прем'єр-міністра.